Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. І бачу, тема міні-ПК дійсно вам зайшла, сподобалась. Чесно скажу, я сам зацікавився цією темою і вирішив дістати для вас дійсно цікаві міні-ПК. Тому незабаром буде безліч крутих оглядів. Сьогодні ми поговоримо про доволі таки популярний міні-ПК від всім відомої компанії. Це у нас моделька Intel Nuke на базі Intel Core i5 10-го покоління. Тобто це остання модель, 10-та Intel Nuke. На що він спроможний? Звичайно, те, що ви просили мене ще в минулих оглядах. А що у нас там всередині? Все це я розповім вам та продемонструю, звичайно, у цьому огляді. Тому я вас попрошу зараз поставити лайк під цим відео, підписатись на канал. А за наданий на огляд девайс я дякую інтернет-магазину Brain.com.ua, ну і, звичайно, компанії Intel, які спільно з цим магазином змогли мені дістати ось такий крутий міні-ПК, щоб я зробив огляд саме для вас. Тому незабаром ми також зробимо ще два огляди саме міні-ПК від компанії Vinga. Тому обов'язково зараз підписуйтесь на канал та натискайте на дзвоник, тому що ці огляди вийдуть незабаром, щоб ви їх не пропустили. Зробіть це, будь ласка. Ну а ми поїхали детальніше до тесту нашого сьогоднішнього героя. Поставляється міні-ПК у фірмовій картонній коробці. В комплекті ви знайдете блок живлення та інструкцію. Міні-ПК Intel Nuke виглядає дійсно привабливо. Перш за все, це мінімальні розміри. Коли дізнаєшся параметри, одразу починаєш вагатися. Як виробнику вдалося все це помістити в такий маленький корпус? До речі, він у нас виготовлений повністю з пластику. Лише зліва та права присутня металева сіточка для вентиляції. Також на правій грані ще розташований слот під SD-картку. Не потрібно переживати, що роз'ємів може бути замало. Їх тут більше, ніж достатньо. На передній грані кнопка увімкнення з підсвіткою. Аудіо-роз'єм для навушників, порт USB 3 Gen 2 та USB 3 Type-C Gen 2. Крім цього, якщо приглянутись, можна помітити 4 мікрофони, якими обладнаний наш міні-ПК. На задній грані розташована невелика решітка охолодження, отвір живлення, HDMI порт, мережевий роз'єм RJ45, 2 USB 3 Gen 2, Thunderbolt 3 та замок Kensington. Верхня частина ПК виготовлена з темного чорного глянцю, який добре збирає відбитки пальців, але виглядає привабливо. Нижня частина обладнана 4 гумовими ніжками, а також присутні 2 отвори для кріплення ПК, наприклад, на задню частину монітора, що, в принципі, найоптимальніший варіант використання такого девайсу. Також багато хто з вас просив заглядати всередини ось таких крутих девайсів. В принципі, тут все просто. Відкручуємо 4 гвинти, кришечка у нас знімається і все. Я маю доступ до міні-ПК. Все вкрай просто, тому давайте зараз не будемо, як то кажуть, все розтягувати, а просто покажу, що там всередині. За роботу нашого міні-ПК відповідає процесор Intel Core i5-10210U, виготовлений на 14-нанометровому техпроцесу. Працює на частоті 1,6 ГГц в режимі Turbo Boost до 4,2 ГГц. Присутнє вбудоване відеоядро Intel UHD Graphics 620. Сама материнська плата дуже маленьких розмірів, але це не завадило виробнику встановити сюди 2 слоти під оперативну пам'ять DDR4 частотою до 266 МГц, максимальний об'єм до 64 ГБ. В моїй модифікації лише 8 ГБ у дві планки по 4 ГБ. Також тут присутні M2 слот та шахта для SSD або HDD розміром 2,5 дюйми. В моєму випадку присутній HDD Seagate на 1 ТБ, а для його пришвидшення працює Intel Optane M10 на 16 ГБ. Тести швидкості на ваших екранах. Якщо у вас, наприклад, є оперативна пам'ять та накопичувач, ви можете трішки зекономити та купити версію без даних комплектуючих. Повірте, різниця суттєва. По мережевих інтерфейсах у нас за провідну мережу відповідає чіпсет Intel i219V, за Wi-Fi відповідає Intel Wi-Fi 6 AX201. Також присутній Bluetooth 5.1. Погодьтесь, такий невеликий, а настільки функціональний. Цих параметрів достатньо для будь-яких повсякденних завдань та навіть більш. А при можливості завжди можна замінити накопичувач чи доставити оперативну пам'ять при потребі. Щодо гучності роботи, при нескладних завданнях роботу міні-ПК практично взагалі не чутно. Якщо навантаження складніше, тоді відчутно роботу кулера. Але в порівнянні з звичайним ПК це дуже тихо. Тепер переходимо до тестів у бенчмарках. Першим у нас буде AIDA тест графіки. Дані даного тесту зараз на ваших екранах. Це непоганий результат. Далі запускаємо тест на швидкість оперативної пам'яті, де звичайно ПК демонструє гідний рівень швидкості. Також ось стрес-тест AIDA 64. Це у нас 30 хвилин тесту, з якого зрозуміло, наскільки був завантажений наш ПК. Максимальна температура процесора під час цього тесту не перевищувала 97 градусів.
градусів. Тротлінг під час цього тесту не перевищує 15%. Судячи з нашого графіку, я можу відверто сказати, міні-ПК тримався дуже гідно. Тротлінг мінімальний. Звичайно, тести в іграх я проводити не буду, оскільки не для цього створений міні-ПК, але КС чи дотку на мінімальних можна буде пограти. Але не думаю, що хтось це буде робити на цьому міні-ПК. Враховуючи популярність міні-ПК останнім часом, яка набирає обертів, певно, в першу чергу це рішення зацікавить бізнес-користувачів, які працюють постійно в офісі, і для них важливо мінімальне, можна так сказати, затрата саме місця, щоб це був монітор і взаді ось така невеличка коробочка, що і доволі таки потужна, щоб справлялася з усіма офісними завданнями. Або, наприклад, ви працюєте у себе вдома і у вас також невеличкий столик для роботи, ви також не хочете затрачати місце на велетенський системний блок, у вас також є обмежене місце, тоді ось такі моделі дійсно саме для вас. Оскільки пропонують реально потужність, яка виконує повсякденні завдання без проблем. По перевагах міні-ПК, на мою думку, це, знаєте, аналогічна ситуація, як з ноутбуком. Тобто ви в будь-який час можете взяти ось цю невеличку коробочку, наприклад, з себе вдома, перенести її в офіс, підключити до будь-якого монітору і почати працювати. Потім, після завершення дня, ви просто берете її знову з собою, приносите додому, підключаєте вже до свого монітора і далі працюєте. Але погодьтесь, це також непогане рішення. Якщо у вас є ще цікаві, можна так сказати, сценарії використання міні-ПК, наприклад, як ви використовуєте, якщо у вас є міні-ПК, як ви його використовуєте? Та чому ви, наприклад, не купили собі ноутбук, а вибрали саме міні-ПК? Мені буде цікаво про це дізнатися в коментарях під даним оглядом, тому попрошу вас їх залишити. Ну і, звичайно, не забудьте підписатися на канал Огляд.ua та натиснути на дзвоник. А з вами був Юра, і на сьогодні це все.